Ми знаємо, що днями подільські поліцейські притягнули до відповідальності молоду матір за халатне ставлення до своїх батьківських обов'язків. Розкажіть, що сталося? Так, днями могла статися трагедія. Дійсно, сусіди на одній з вулиць міста Подільська помітили маленьку дитину, котра стояла на третьому поверсі на підвіконні. Вони почали стукати в двері і після тривалих пробуджень вийшла мати, котра потім зняла цю дитину з підвіконня. Могла статися трагедія, але пощастило, і небайдужі громадяни допомогли берегти дитину. Що загрожує фігуранці? Яке покарання? Ну, йдеться мова про мати, на яку було складено відповідно адміністративний протокол. Ну, на перший раз їй загрожує попередження. Але, звичайно, якщо вона буде продовжувати не ставитися до дитини належним чином, то, звичайно, буде вона притягнута до більш суворої відповідальності. Але наразі їй загрожує або попередження, або штраф від 1 до 3 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Може, у вас є поради батькам малолітніх дітей? Ну, перш за все, ті, хто мають малолітніх дітей, повинні пам'ятати, що оці москітні сетки, вони не вберігають від випадання з підвіконня. Тобто, всі розуміють, що там одинока мати, вона не може повністю спостерігати цілодобово за дитиною, тому вікна треба ставити на провітрювання, не ставити відчиненими. Це, звичайно, збереже життя. Якщо будуть відчинені вікна, то у дитини є фантазії, вона може вилізти на це вікно і, звичайно, випасти. Тому це буде уроком, я сподіваюся, ну, в першу чергу для мати, ну і для всіх тих, хто має дітей і перед цей випадок чув. Я хочу сказати, що по Одесі, та навіть не тільки по Одесі, по іншим містам, де є багато поверхівки, дуже багато випадків, коли діти і отримують каліцтва, і гинуть саме через випадання з вікон. От. І, звичайно, тут ми повинні пильнувати за нашими дітьми. Скажіть, вона була на підпитку чи ні? Ну, станом на сьогодні в нас немає результатів досліджень, тому я думаю, що буде некоректно про це говорити, тому що такі випадки, вони могли статися просто вікна, бути уважними і вікна. Це такі елементарні заходи безпеки, такі як не сірниками не бавитись і так далі. Оці всі випадки можна якось мінімізувати шляхом просто дотримання заходів безпеки. Ось будинок, в якому ледь не стався жахливий випадок. З третього поверху з вікна ледь не випала малолітня дитина. Але завдяки небайдужим людям дитина була врятована. Чули про цей випадок? Я чув про цей випадок, але конкретно нічого пояснити вам не можу. На превеликий жаль. Тож ми вирішили зайти у будинок і спробувати дізнатися, що сталося. Добрий день. Здравствуйте. Подільське телебачення. У вашому будинку ледь дитина не випала з вікна. Ви чули про цей випадок? Чули. Що ви можете сказати з цього приводу? Навіть не спала. Вона спеціалістка прибіжала просто ко мені, вона говорить, що вона дівчинка вилізла на подоконник, і, ну, вже сітка вже валялась на городі. Ага. І ми, як говориться, почали стучатися, і тут вот вона просто спала, ця дівчинка. Вона от я сильно устаю. Ну, слава Богу, що нічого, як говориться, не произошло. Ну, що я можу сказати? Все. Просто то, що вона, ну, сказала, я устаю, і вона не уследила. Хоча дівчинка, звісно, і мама. Вроді би, ну як йому сказати, дівчинка все чисте, вона з ній гуляє, та сюди. Ну, все може бути, як говориться, уснула. Так, скажи, не встає. Да. Так, що я можу сказати. Дівчинка, як говориться, діти повинні все одно бути з мамою. І к ній приїхала вот эта її мама. Вроді би, смотриш нормально, і мама нормальна, і це, ну може так. Дійсно, як говориться, так вийшло. Вона, коли я до нього достучалася, вона говорить, я сильно крепко спала. Может, не, как говорится, не услышала. Поэтому. Ну, конечно, у нас тут у всех тоже было, потому что мы все перепугались, мы бегали туда-сюда. Мы просто не могли к ней достучаться. Понимаете? Мы стучались, и потом уже боялись спугнуть ее, потому что девочка была на окне.
Ну там, конечно, там просто мягкий уголок стоит прямо под окном. И окно было открыто не на проветривание, а сильно. И все, я на сетку скинула, и кому-то сетка нужна, как говорится. Поэтому, ну, слава богу, что все нормально. Приехала и скорая, и милиция, и... Ну, когда мы уже третий раз, когда мы побежали, она уже была у нее на руках, и все это вот... Говорится, слава богу. Да, стресс у меня был большой. Проплакала бы своих двое детей. И я ее просто спрашиваю, говорю, ну зачем ты, говорю, открыла то окно? Ну, вот да, ну вот я просто сильно, ну вот я сильно устаю, вот і все. Що я можу сказати? Конечно, слава богу, що все обошлося. Тільки людська небайдужість врятувала дитину. Не стійте осторонь, якщо ви є свідком такої ситуації. Адже найважливіше і найцінніше, що у людини є, це життя і здоров'я. І насамперед життя і здоров'я дітей.